Доброго ранку, друзі! Я кулінарний експерт Чаба Бакош. Шоу «Ранок дома» будемо виходити поки що в такому форматі. Тому що 10 октября Російська Федерація почала атакувати ракетами нашу рідну Україну. Іменно цілих безпечності ми будемо поки виходити в такому форматі. Давайте почнемо! І сьогодні ми приготуємо козацький куліш. Щоб приготувати козацький куліш, знадобиться пшоно 500 грамів, сало підшеревина 300 грамів, сало копчене 250 грамів, ковбаски мисливські 300 грамів, вирізка зі свинини 500 грамів, смалець 100 грамів, цибуля рібчаста 1 штука, часник 2 зубчики, перець духмяний 2-3 горошини, лавровий листок 2 штуки, морква 2 штуки, корінь петрушки 2 штуки, кріп 1 пучок, петрушка 1 пучок. Поехали. Смотрите. Сначала точно надо порезать цибулю кубиками, дрібнесенькими кубиками. Вот так. Нарезаем. Две цибулины нам будет достаточно. До речи, козацкий гуляш готовится дуже швидко. Из-под ножа. Берем смалець. Якщо смальця немає, можеш брати просто олію. Обов'язково сало. Ще трішечки. Повір мені, будь ласка, то салом кашу іменно куліш точно не спортиш. Почерьовка. Куліше повинен бути щось копчене. Завжди. Козаки так робили. А жиром кашу не спортиш. Тому що вітаміни без жира не осваюються в організмі. Вот. І ще почерьовку. Я вам покажу, як мадяр приготує справжній козацький куліш. Коли сало вижарився, цибулю додаємо, цибулю, але не багато. Цибуля, коли жариться, вона достатньо багато видає карамель. А поки цибуля жариться, беремо по-козацьки отаку свіну вирізку. Обезжиреною свиною вирізку. Отак. Це ніжна свинина, яка дуже швидко готується. Ану, ждем пару хвилин і зараз закидаємо сюди свину вирізку. Коли же почерьовка і сало вижарився, тоді додаємо небагато, але свининку. О, справжній запорозький козацький куліш. Здивуєтесь. О, красота. І поки це вижарюється, наріжемо корінь петрушки. Слава Богу, цей продукт у нас на Закарпатті дешевий. Всі його вирощують. Для нас це як морковка. Але дуже файний продукт для запікання. На зиму м'ясним блюдом. Дуже круто. І ріжемо як для плова. Ми поєднаємо мистецтво. До речі, коли піст, я готую плов з грибами, но з гречкою. Це дуже круто. До речі, мої друзі, коли підтримують піст, це блюдо дуже улюбляють. Плов із гречки. Це круто. Вау! Все, красота! Красота, Петровна!
Поехали. Закидываем. И мне кажется, что вот именно так и рубили наши козаки. Духмяный перец, лаврушку. Открываются приправы. Могу признаться, я куліш на данный момент готую другий раз. Але я принцип зрозумів. Першого разу. Охотничі колбаски. Вони теж копчені. Но це уже лакшері. Тоже добавляємо сюди. Один чесночок. Вот так. Это по-итальянски. Порезали. Типа крутой. Не смотришь в камеру. Лишь бы пальцы себя не отрезать. Правильно. Все. Давай. Додаем чеснок. И харно перемешиваем. Вау! Це буде настоящий український козацький куліш. Припустився морков і цибуля. І зараз трішечки посолимо. Перчимо. Чорний перець. Як же? Козак без чорного перця пікучого. І заливаємо окропом. О! І дивись. Реально получився як у плова зирвак. Це дуже круто. Нехай 15-20 хвилин повариться. І будемо додавати пшено. Накрою, щоб це було швидше. І дивись, що тут робиться. Вау! Це краса! Це неймовірна краса. Вот. Дивись. Скуштую. Але я думаю, що сюди нічого не потрібно. Круто. Копченості, да? Так. Ок. І я вже помив пшено. Це класика. І от так ручками засипаємо. Отак. Акуратненько. Мішати ми не будемо. Тому що це робиться от іменно так. От так. Так, і заливаємо окропом трошечки. Отак. І поки що не будемо накривати. Подождем, поки крупа підніметься. Дивись. Що у нас вийшло? О, от це да. І поки що відходить. Обов'язково тільки укроп. От, дивись. Без укропа нет козацького куліша. От якраз туди петрушка не нужна. Тільки укроп. От, смотри. От наш укроп. Красота. Все. Куліш відпочине. Будемо накривати на стіл. Дивись. Вау! От, дивись. Обов'язково вершкове масло. Добре перемішаємо наостанок. О, я це буду їсти. Слава Україні! Ідеально! Все. Готово. Ва! Козаки,
Вперед. Выкладываем. Вот сюда. На большую тарелку. Вот. Снизу. Супер. Без чего не может быть козацкий куліш. Без укропа. И вот так посыпаем. Багато-багато укропа. Рецепт кулеша козацького. Наріжте кубиками сало, підчеревину та ковбасу. Підсмажте на пательні. Туди ж покладіть подрібнену цибулю і нарізану свинину. Поріжте моркву, корінь петрушки і часник. Припустіть на пательні з іншими складниками. Залийте водою, додайте приправи і варіть 15-20 хвилин. Промийте пшоно і покладіть його у бульйон. Варіть на маленькому вогні під кришкою. При подачі посипте страву кропом. Цим козацьким кулішом всім бажаю смачного ранку. Слава Україні! Будьте здорові! Завтра побачимось!